Був вилучений з цього реєстру? Власником Сергія Володимировича адвокатської діяльності в період... За цією логікою, сьогодні нема ніяких підстав говорити про те, що нема політичної складової. У цьому засіданні суду, по тим позовам, які на сьогоднішній день є, є 100% політична складова. Влада на сьогоднішній день намагається зробити з парламенту зборище маргіналів. Тим же самим принципом, який вони сьогодні діють, вони хочуть викасати пів парламенту. І я впевнений, якщо виходити з тої логіки, якщо на сьогоднішній день Арсеній Яценюк був захисником пана Власенка, його можна позбавити також депутатського мандату. Я також ще не припинив свою спортивну ліцензію, і також можна знайти підстави, щоб того, щоб представник не бути депутатом Верховної Ради. І таких підстав знайдеться, якщо бажання буде, а бажання дуже велике на сьогоднішній день у влади, щоб опозиція не мала ніякої можливості впливати на рішення. Я впевнений, що ми на сьогоднішній день відстоюємо правду, справедливість, і це дає нам сили. Впевнений в тому, що судді на сьогоднішній день не впевнені, і я сподіваюся, я дуже сподіваюся, що завтра буде вирішене те рішення, тому що, будучи на судовому процесі, будь-яких підстав для того, щоб винести рішення в те, що Власенка є адвокатом, нема ніяких.